Вот, взяла колбаску, да? Взяла, блядь, бери колбаску, иди з нею, давай. А, не пролазить, да, великий а шматок. Хто? Ти що, їв? Кого? Було ж 10. Та не їв я. 9 було. 10 крошарів. А, зацепилась, не можеш протягнути, протягнула, пронесла, да? Пронесла колбаску. Давай, ще прийдеш? Іди, ну йди, бери, бери. Давай, мала, йди, бери, не бійся, що ти? Іди ближче, давай, підходь, от. Диви, який шматок опять. Диви, який величезний шматок, йдеш? Ай, тяни.